Краса по-українськи – це не тільки вінки, вишиванки та плахти. Жінки, обізнані у різновидах національного вбрання, вирішили познайомити загал із такою нібито простою річчю, як хустка. Носити її – це особлива культура та навіть окремі правила. Про різновиди, особливості та значення цього аксесуару розповідала Оксана Рудавська, гостя із Дрогобича. Жінка часто проводить тематичні зустрічі у різних містах, а на меті має розкрити характер української жінки. Вона не тільки розповіла про варіанти зав'язування хустки, а й привезла їх із собою – унікальні зразки національного вбрання. Закінчила захід тематична фотосесія, в якій взяли участь громадські активістки із Дніпра та області. Я, коли вперше познайомилася з Оксаною Рудавською, то для мене було велике відкриття, що наші українки носили на голові хустки. І що то є перемітки, хустки, що то така велика культура, дуже така несподіване для мене було. І тоді я думаю, а як же про це розповісти всім? І то виникла така ідея зробити такий захід. Захусткована краса, тому що жінка у хустці – то дуже красива. От зразу першим ділом, раз це свекруха, вона бере і свій крайчик ставить до гори. Оце невістка, а оце свекруха. Свекруха довша, невістка менша. Крайчик вона ставить і об'єднує їх в одне єдине ціле.